В естафеті Олімпійського вогню вперше в історії взяв участь робот. Гуманоїд на ім'я Хубо отримав честь пронести запалений смолоскип у Південній Кореї. Проїхав із ним 100 метрів до картонної стіни. Потім за допомогою невеличкої пилки прорізав у ній діру, через яку передав вогонь своєму творцеві, професору Корейського інституту науки і технологій.